гражданская. Забирай все, говорит команда. Догралися, поліція затримала поліцію і зараз затримують людину за це. А за що його затримують? У розшуку за воєнкомат. За те, що він перейшов у військомат? Догралися, да? Така судьба. А як ви помітили їх? Чому зупинили? Кажуть, що знімають соціальний ролик. Можливо, так, да, я не знаю. Ну, керувати транспортним засобом символікою національної поліції, яка не являється, не відноситься до, наприклад, департаменту патрульної поліції або взагалі до поліції, до нашої структури, заборонено. Тому, незважаючи на те, що вони там керували транспортним засобом, знімали просто соціальний ролик, не відміняє того факту, що це заборонено законом. А чому тільки його затримують одного? Водій транспортного засобу затриманий і знаходиться в іншій машині. А цей молодий чоловік, він якби учасник цього процесу, але він знімав просто все це. Ну, і вже потім було з'ясовано, що даний чоловік знаходиться в розшуку за військкомату. І одразу поїде зараз до військкомату? Так, там йому вручать повістку, я не знаю, можливо вже сьогодні він поїде там, можливо там дадуть йому час зібрати речі, якісь пізні. А кажуть, що попереджували про зйомку і типу поліцейська машина, вона... У них є якийсь аркуш паперу А4 формату, на якому написано, що вони звернулися до... Звернулися до Святошинського управління поліції в місті Києві. Без печаток, без підписів, без нічого. І це просто їхнє як звернення. Вони навіть не отримали ніякої відповіді на те, що вони мають право. Ну і зважаючи навіть на те, що вони знаходяться в Оболонському районі, а дозволи не питали у Святошинського, це вже якось трошки дивно. Добре, знімайте себе, наприклад. Як вас звати? Старший лейтенант поліції Мельниченко Сергій Вікторович. Пане Сергію, повторюю ще раз, що загрожує за такі дії, що поліцейську машину розмалювали свою? Ну, насправді це адміністративна відповідальність. Даний транспортний засіб зараз буде евакуйований на штрафний майданчик. І відносно водія буде складено два адміністративні протоколи за використання, перший за використання символіки, а інший за використання спеціальних маячків. А чому кайданка одягли на хлопця? Він себе така поводив? Така процедура. Якщо ми особу садимо до службового транспортного засобу і будемо її доставляти до, ну, там, до територіального відділу, там, чи поліції, чи військових, ну, просто передбачають. Я не пам'ятаю такого. Це вперше взагалі? Щоб керував транспортним засобом з наклейками? Взагалі не пам'ятаю. Це перший випадок. Перший випадок в Києві, щоб розмалювали машину в поліцейську, і їздили вони по місту, да? Я так розумію, багато людей з водіїв знімали і думали, що це справжні поліцейські. Мало того, вони під'їжджали до водіїв, які порушують правила дорожнього руху, і будучи, перебуваючи у формі, в формуваному одязі поліцейському, зі спеціальним жетоном, підходили до них і там запитували, чи я не знаю, чи пояснювали правила дорожнього руху, питали них, чому вони це порушують. Ну, я не знаю, це, напевно, якісь такі... А хто саме, покажіть, хто саме це робив? Хто порушників? Транспортного засобу і інший чоловік, який там був, до якого ви перше підійшли. А, Антон, Антон, да? Це... До якого я спитав спочатку прізвище. Хлопець, він вдягнений в поліцейську форму і підходив до водіїв і казав, що... Засіб, дубинка на поясі висить. Дубинка, нормально. Дякуємо вам, дякуємо. Я нагадаю, друзі, що це Оболонський район, Дрімтаун перший. Тут затримали машину з поліцейськими наліпками. Хлопці так розважалися, дорозважалися до того, що затримали двох чоловіків. Одного водія, іншого оператора. Виходить, він був в розшуку і одразу його повезуть до військомату. Зараз розбираються, одягли кайданки на хлопця. Це вперше, поліцейські кажуть, щоб таке було, ба більше. Водій не справжньої поліцейської машини підходив до інших водіїв і казав, що вони порушують правила дорожнього руху і навіть намагався притягти їх
до відповідальності. Нормально. А ось ще один герой. Два екіпажа патрульної поліції справжньої і ще один несправжній. Хлопці їздили в Оболонському районі, в Дарницькому районі. Штрафували типу водіїв. І ось догралися. Поліцейський відділок і адміністративна відповідальність. Але, мабуть, собі лайків назбирали в інстаграмі та підписників. Якщо є питання, ставте, будь ласка, поки я в прямому ефірі. Обов'язково збережу трансляцію. Будемо дізнаватися усі подробиці, готувати сюжет сьогодні на 2+2. Дивіться. Ввечері більше.